Богдан Войцеховський, начальник штабу добровольчого підрозділу «Фрайкор». 25 березня міський голова Харкова оголосив про перейменування вулиці Плеханівської в честь Героя України, засновника та першого командира «Фрайкору» Георгія Тарасенка. Здавалось би, зміна назви вулиці з ідеолога марксизму на воїна-харків'янина, що віддав своє життя, захищаючи Україну і Харків, не повинна викликати жодних суперечностей в суспільстві. Тим не менш, виявляється, в нашому суспільстві є ті люди, яким Плеханов ближче, ніж Герой України. Голова ЛГБТ-руху «Харків Прайд», одна з головних діячів ЛГБТ-руху України Анна Шаригіна висловилась проти того, щоб закарбувати пам'ять про Георгія, називаючи його покидьком. Чи буде у Харкові вулиця Героя війни і покидька мирного часу, гомофоба і патріота? Насправді, це не викликає подиву. Адже така поведінка видимих представників ЛГБТ-спільноти по відношенню до українських героїв, воїнів та загалом національно-визвольної боротьби українського народу вже стала звичним явищем. В цьому відео я розповім про те, чому і як ЛГБТ-спільнота воює з Героєм України. У 2014 році відбулася Революція Гідності. Українці вийшли проти свавілля проросійського корумпованого режиму Януковича для захисту національної ідентичності, за економічні права, справедливі суди та перспективи для життя в Україні. Багато з цих речей асоціювалося з євроатлантичною інтеграцією України. Але невелика група людей, яка не має жодного відношення до перемоги Революції Гідності, побачила в цьому золотий шанс, щоб, підмінюючи поняття, просувати свої інтереси. Так починають з'являтися тези, що українці на Майдані стояли за права ЛГБТ, що для підтримки євроінтеграції в першу чергу потрібно захистити саме їх права. Ніхто з них не розповідає, що Європа різна, від консервативної Польщі до ліберальної Швеції. Та й відношення до тих чи інших питань соціального характеру також різне. І питання в тому числі одностатевих шлюбів вирішується на національному рівні. Ось так євроінтеграція з чесних судів, конкурентної економіки і інклюзивних політичних інститутів в першу чергу почала просуватися як захист секс-меншинств. В тому самому 2014 році відбулися ще одні події. Розпочалось російське вторгнення в Україну. Майже сотня військових та стратегічних об'єктів Криму захоплені чи блокуються російськими військовими. Спочатку їх називають дружинниками, потім зеленими чоловічками. Росіяни від людей у своїй формі відхрещуються, кажуть, то, мовляв, вежливі люди. А разом з ними колони машин та БТРів, в повітрі гудуть вертольоти. Одна за одною заблоковані українські військові частини. Сьогодні вранці на півночі Донецької області розпочалась антитерористична операція. Наш народ вступив у фазу національно-визвольної війни. Небувалий підйом патріотизму та націоналізму повністю затьмарив у політичному та соціальному просторі будь-які розмови про ЛГБТ. І варто згадати, що в цей самий момент, коли вперше за 23 роки незалежності українська держава була під загрозою існування, погляди лідерів ЛГБТ-руху були саме такими, якими вони є насправді, без мімікрії під політичну обстановку. Хто ж презентує ЛГБТ в Україні? Знайомтесь, Олена Шевченко, керівник громадської організації «Інсайт», член правління Міжнародної асоціації лесбійок, геїв, бісексуалів, трансгендерів та інтерсексуалів. Тяжко навіть було це виговорити. Співголова організаційного комітету «Київ Прайд». До речі, авторитетний в світі журнал «Тайм» визнав її жінкою року 2022. Коли увага всього світу прикута до України, жінкою року стає та, хто закликала не підтримувати українську армію. Хоча в нас є відомий доброволець-парамедик Юлія Паєвська, позивний Тайра, яка багато років рятує життя українських військових, а після повномасштабного вторгнення, рятуючи цивільне населення в Маріуполі, потрапила до полону. Тим не менш, нам просувають ту, для кого підтримка української армії – це інвестиція у війну та вбивства. Тем, кто интересуется у меня, почему мы и ЛГБТ не собираем деньги для вооружения нашей армии, отвечаю, мы не инвестируем в войну и убийство. Война не имеет ничего общего с правами человека. А це вже відома нам Анна Шаригіна, українська феміністка та ЛГБТ-активістка, співзасновниця лесбійсько-феміністичної організації «Сфера» в Харкові та громадської організації «Київ Прайд», член організаційного комітету «Марша рівності» і співорганізаторка «Харків Прайду», яка дуже солідарна з Оленою Шевченко. Нагадаю, що таку позицію вони висловлювали в липні 2014 року. Найзапекліші бої часів АТО, рівно за місяць до Іловайської трагедії, коли величезна кількість злочинів проросійських бойовиків вже була відома суспільству. Сам ЛГБТ-рух в Україні був дуже близький з лівими силами, які займалися антиукраїнською діяльністю. Наприклад,
Ніна Потарська, подруга Олени Шевченко, учасниця ЛГБТ Прайду, у 2014 році вимагає зупинити АТО і віддати всю власть совєтам. Або Олена Шевченко не проти мітингувати поряд з людьми, пов'язаними з організацією «Боротьба», яка піднімала проросійські настрої в Харкові задовго до Майдану. Потім приймала участь в подіях Руської весни, у тому числі захоплення Харківської ОДА. Хоча, чому ми дивуємося? Олена Шевченка репостить в Фейсбуці лідера боротьби Сергія Киричука, який вимагав проросійського референдуму для самоуправління народа Юго-Востока. Більше інформації про це ви можете знайти в публікації Євгена Карася на Цензор.нет. Посилання буде в описі під відео. Це лише мала частина цих прикладів. Міцні зв'язки з російськими ЛГБТ ніколи не заперечувались. Між іншим, з тими самими, які раділи російському вторгненню. І що тут приховувати? Ірина Хижняк, в минулому один з лідерів ЛГБТ та власниця гей-кафе в Харкові. Очолювала жіноче крило антимайдану, а після жіноче крило ОПЗЖ в Харкові. Цікава трансформація від рупору ЛГБТ до прихвостнів скрєпної проросійської партії ОПЗЖ. Згодом ЛГБТ-спільнота зрозуміла, що в неї немає політичного майбутнього в Україні, якщо вони не перефарбуються в патріотів. Тим не менш, їх антиукраїнська суть постійно себе проявляла. Коли ми говоримо про цих людей, ми говоримо про прихильників ідеології, де національна ідентичність не має жодного значення, а тільки гендерна ідентичність важлива. Веселковий прапор важливіший за синьо-жовтий. Для них не важливо, де буде український кордон, адже кордони, за їх логікою, в принципі розділяють людей. Всі ті речі, які для нашого суспільства є нормою і цінностями, за якими воюємо і помираємо, наприклад, сім'я, для них є чужими і пережитками ненависного патріархату. Національна ідея і навіть сам факт її існування як такої суперечить їхньому уявленню про свій утопічний світ. Навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли сотні тисяч чоловіків воюють і помирають, захищаючи в тому числі їх можливість існувати, вони продовжують відпрацьовувати гранти, в яких створюють образ українського чоловіка як гвалтівника, який тільки тим і займається, що знущається над жінкою. Тим самим вони розколюють націю на дві частини, протипоставляючи одну іншій. І все це в момент, коли український народ повинен бути єдиний як ніколи в своїй боротьбі за існування. Між 14 та 22 роком діяльність ЛГБТ-структур неодноразово спричиняла шкоду українським національним інтересам. Ви можете спитати, як саме боротьба за права могла комусь нашкодити? Вам знайомий термін денацифікація? Денацифікації? Цей термін прийшов до нас не з Росії. І Путін не перший, хто його вимовив. Про денацифікацію України першими заговорила українська ЛГБТ-спільнота. З цими гаслами вони виходили на мітинги. В тому числі вони це робили банально для отримання нових грантів під діяльність, щоб пояснювати своїм спонсорам, чому так важко переконати рядових українців в правоті їхніх ідей. Це все відбувалось паралельно діяльності правозахисних організацій, які є союзниками українських ЛГБТ, які постійно випускали різні звіти про вигаданий нацизм в Україні. Адже більше нацизму означає більше грантів на боротьбу з нацизмом. Українські добровольці-націоналісти здійснюють воєнні злочини, подібні до ІГІЛ. Крім того, ці самі міжнародні правозахисні організації систематично займаються дискредитацією української армії, що ставало ґрунтом для створення негативного образу української армії в західних ЗМІ. Наприклад, Amnesty International, яка завжди йде в перших рядах Київського гей-параду і є його співзасновником. Це неурядова організація, яка стала відома завдяки тому, що монополізувала право визначати, хто є політв'язним, а хто ні. Чим вони займаються в Україні, окрім підтримки ЛГБТ? Порахуємо. Перше. У 2015 році критика декомунізації, випускаючи звіт та засуджуючи її проведення. Друге. 2016 рік. Звинувачують Україну в катуваннях, випускаючи звіт спільно з Human Rights Watch. Третє. 2017 рік. Звинуватили Україну в незаконному продажу зброї Південному Судану. А щодо реального правозахисту? Чи захищають вони політв'язнів? Так. Четверте. Вони захищали і вважали політв'язним посібника окупантів, колаборанта, робітника структур Медведчука, Руслана Кацабу. П'яте. Після початку повномасштабного вторгнення випустили звіт, в якому звинуватили українську армію в тому, що вони займають цивільні об'єкти, наприклад, школи. Цей звіт викликав обурення навіть в президента Зеленського. Ми побачили сьогодні зовсім інший звіт від Amnesty International, який, на жаль, пробує амністувати державу-терориста і перекласти відповідальність з агресора на жертву.
По суті, в своєму звіті вони виправдовували російські удари по цивільних об'єктах в Україні, перекладаючи відповідальність у війні зі злочинця на жертву. Що варто сказати з цього приводу? Після початку повномасштабного вторгнення Україна кратно збільшила чисельність армії. Цих людей треба було десь розміщувати. Пункти постійного базування і казарми, які були до війни, зазнавали постійних ракетно-бомбових ударів, і багато з них було зруйновано. Розміщувати військових в певних об'єктах комунальної власності, яка в той час не використовувалась по цільовому призначенню, краще, ніж розквартировувати військових по квартирах громадян. Що може бути здійснено згідно закону України про правовий режим воєнного стану. І, звичайно, Amnesty це не згадує в своєму звіті і не розповідає про те, що Україна, розміщуючи своїх військових, намагається максимально зменшити дискомфорт і відвести від удару цивільне населення. Від такої внутрішньоукраїнської та міжнародної діяльності ЛГБТ є прямі негативні наслідки для обороноздатності нашої держави. Чого тільки варте сприяння ЛГБТ-спільноти створенню негативного образу полку Азов, в тому числі вимагання його розформування. Мова йде про один з найбільш боєздатних підрозділів України, який стараннями союзних ЛГБТ-правозахисників максимально демонізувався. Все це в тому числі призвело до створення негативного образу України у війні з сепаратистами та російським вторгненням. Якщо ви думаєте, що небажання багатьох європейців та американців давати зброю Україні чи взагалі підтримувати Україну є результатом діяльності тільки російської пропаганди, то ви глибоко помиляєтесь. В той час, як керівники країн говорили про війну, вулиця і собі висловлювалася. Проросійські емігранти намагалися ЛГБТ на Заході вже давно солідарне з проросійськими елементами, адже в них твердо укорінений нацистський образ України. Ось, наприклад, багатотисячний мітинг лівих пацифістів в Берліні, який проводився до річниці російського вторгнення, де вимагали не надавати зброю Україні, в якому активну участь бере ЛГБТ. Мітинг, в тому числі, був організований партією Ліві «Die Linke», яка зв'язана з фондом Роза Люксембург, що підтримує українське ЛГБТ та бореться з націоналістами в Україні. Наслідками багаторічної дискредитуючої кампанії стало те, що в 2018 році Конгрес США заборонив передавати зброю і витрачати гроші на навчання особового складу полку Нацгвардії Азов, називаючи його неонацистським. А в 2019 році 40 конгресменів-демократів вимагали внести полк Азов до списку терористичних організацій. А зараз задумайтесь. Який би міг бути полк Азов на момент початку повномасштабного вторгнення? Якби не дискредитуюча кампанія, яку всі ці роки проводила ЛГБТ-спільнота, скільки б цивільних і військових вижили в Маріуполі, якби Азов мав американську зброю і підготовку? Якби Азов одразу отримав американські стінгери, чи могла б російська авіація так безкарно бомбардувати Маріуполь? І в день, коли я отримав поранення, було здійснено більше 100 нальотів на місто. Тобто авіація почувала себе абсолютно відкрито, впевнено, і вони робили все, що хотіли в воздусі. У нас була категорична нехватка противотанкових засобів і ПЗРК. Це прям була проблема, тому що на той момент Азов взагалі не забезпечив західним озброєнням, на нас були накладені певні обмеження. Гарнизон Азовстали, по сути дела, вел на тот момент уже вел оборону исключительно стрелковым оружием. Ребятам, которые там держали оборону, нужны были средства поражения бронированной техники, такие как инлавы, джавелины. Нужны были средства поражения авиации, такі як стінгера. Коли почалось повномасштабне вторгнення, тисячі націоналістів відправились на війну, створили десятки різних підрозділів. Не тільки Фрайкор, бригада НГУ Азов, 3-я штурмова бригада ЗСУ, 67-ма бригада ДУК ПС і багато інших полків, батальйонів, рот, які можна довго перераховувати, встали на захист країни. В той час, як ми штурмували ворожі окопи, ЛГБТ штурмували прикордонні пункти. Коли ми хоронили своїх бойових побратимів, вони допомагали уклоністам перебиратись через кордон. Коли ми кликали націю на боротьбу, вони вирішили визнати свої психічні відхилення, щоб уникнути служби в армії. Фрагмент офіційного звіту правозахисного центру «Наш світ. Становище ЛГБТК в Україні у 2022 році». Діагнози транссексуалізму і гендерної дисфорії наразі означають повну непридатність людини до військової служби. Таким чином, трансгендерні особи в Україні не можуть бути призвані на службу в Збройних силах, то повинні бути взагалі зняті з військового обліку у випадку явно вираженої транссексуальності. Якщо таким буде рішення медичної комісії при військкоматі, яке ґрунтується на висновку спеціалізованої лікарської комісії.
Це, зокрема, дозволяє трансгендерним жінкам виїхати за кордон, навіть якщо по документам вони досі числяться як чоловіки. Опинившись в безпеці за кордоном, вони почали розповідати, за що воюють українці, і бажати неправильним для них захисникам смерті. Хтось це робив відкрито, як керівник Ukrainian Pride, співорганізатор Київ Прайду Софія Лапіна, яка горда з того, що є продуктом СРСР, та яка бажала загинути на війні українському військовому Євгену Карасю. Ну і, до речі, це подруга вже знайомої нам Шаригіної. А хтось бажав смерті у своїх закритих чатах. Як, наприклад, учасники Харків Прайду раділи загибелі командира фрайкору Георгія Тарасенка і бажали смерті іншим фрайкорівцям. І, можливо, хтось спробує в захист Шаригіної сказати, що Георгій Тарасенко дійсно нападав на бідних ЛГБТ. Але це буде брехня. Жора їм не подобався, тому що він запропонував і впровадив нову концепцію протистояння ЛГБТ. Він розумів, що насильство над ЛГБТ вигідне в першу чергу самій ЛГБТ-спільноти і тільки приносить їм грантові гроші та співчуття через образ жертви в суспільстві. Фрайкор дійсно не давав провести велику кількість ЛГБТ-заходів, так як того хотіли самі ЛГБТ. Ви можете знайти багато фотографій і відео з цих заходів, де фрайкоровці просто стоять з цими людьми, не застосовуючи ніякого побиття. Вибачайте, але яка може бути дискусія, коли при фронтовому місті під час війни ми обсуждаємо проблеми ЛГБТ, коли у нас недавно був День кіборга, у нас кожен день погибшие на фронті, у нас кожен день ранені. Потім вони стали говорити, що присутність фрайкоровців на їхніх заходах – це насильство. І я не сумніваюся, що для них існування людей, які не поділяють їхню позицію, це насильство. Шаригіна не любила Жору і Фрайкор, тому що ми не давали їм заробляти на грантах. За їх власними свідченнями, тільки на діяльність Харків Прайду виділялось $300 тисяч в рік. Для маленької групи, між якою ця сума розподілялась, величезні гроші. В деньгах, да? Ну и в целом в год у нас примерно, наверное, 1300 было в прошлом году годовой бюджет. 300 чого? $1000. Я приймав участь в організації великої кількості політичних акцій. Разом з Георгієм ми були співорганізаторами великих маршів щорічно на 14 жовтня і 24 серпня. Повірте мені, основна витрата на подібні заходи – це замовити банер, певна кількість поліграфії і піротехніки. І на це все піде навіть не $1000. Вся діяльність Харків Прайду – це 2 марші в рік і пару прес-конференцій. Все інше опинялося в кишенях Шаригіної. Саме цей бізнес руйнував Георгій. Вона перетворила правозахисну діяльність на власне джерело доходу. Взагалі, в історії з насильством Фрайкора над ЛГБТ-спільнотою можна знайти тільки один момент. Це бійка з російськими ліворадикалами на чолі з Сутугою Сократом перед початком Харків Прайду 2019 року. Щоб ви розуміли, це росіяни, які відкрито заявляли, що вони хочуть вішати українських націоналістів. Як ви взагалі відноситесь к людям правих ідеологій? Вот в прошлом году їх розогнали, в этом году они тоже пришли, и что вы думаете, у них тоже должно быть равенство со всеми? Они должны закончить так же, как Бенито Муссолини закончил. А сам Сутуга не раз відбував кримінальне покарання за напади на людей. В той день, будучи гостями в Харкові і не знаючи міста, вони вийшли не на правильному виході із метро, напали на хлопця в патріотичній футболці з мирного мітингу проти ЛГБТ, не знаючи, що дуже близько знаходиться Фрайкор, та відгребли по повній програмі. Розуміючи свою неправоту, заяви в поліції ніхто з них не писав. В той день відбувся напад в парку Шевченка на хлопця з ЛГБТ-маршу, який потім виявився прихильником Шарія. Цей напад часто люблять приписувати Фрайкору. Поліція визнала, що ніхто з організації до того нападу не причетний. Я нагадую, що Георгій вважав подібні дії тільки на руку ЛГБТ. Більше про події того дня можете побачити в моєму старому відео 2019 року. Посилання буде в описі під цим відео. Варто також згадати спробу заборонити діяльність Фрайкору через суд. Так, в кінці грудня 2019 року Freedom House в інтересах ЛГБТ-спільноти подала на нас позов в суд. Freedom House – це організація, яка займалася дискредитацією української армії. Їх інтереси в суді представляла колишня уповноваження з прав людини, що призначалася регіоналами, Валерія Лутковська. В майбутньому, між іншим, адвокат партії Шарія. В своєму позові вони вказували, що потрібно заборонити нашу діяльність за протидію ЛГБТ, застосування нами мови ненависті, а також порушення нами законів і вчинення Фрайкором протиправних дій по відношенню до них. Цікавий момент, що цей позов був поданий тоді, коли Лутковська була представником від України в тристоронній контактній групі і організувала обмін, в ході якого хотіла повернути росіянам-терористів, які підірвали мирну ходу в Харкові в 2015 році. А Фрайкор вів активну кампанію проти цього обміну, вважаючи недопустимим обмін засуджених терористів, які не мали відношення до бойових дій на Донбасі.
тож не могли бути обмінені в рамках Мінського процесу, що створювало стимули для майбутніх терактів. Ні в першій інстанції, ні в апеляції ЛГБТ-спільнота не змогла підтвердити жодні свої звинувачення, і їм відмовили в судовому позові. Суд встав на нашу сторону. В них була можливість в суді довести, що Георгій і Фрайкор здійснювали на них напади, але вони не змогли це зробити. Зараз вони намагаються довести це в Твіттері. Не зумівши підтвердити свої обвинувачення офіційно, собаки лають по закутках. Які ми можемо зробити висновки? Лідери ЛГБТ-руху чесно зізнавалися, що їм не до війни, і лише потім одягнули маску патріотизму. Тим не менш, постійно вилазила назовні їхня антиукраїнська суть. Можна сказати, що це окремі організації чи особи висловлювали такі думки. І не потрібно весь ЛГБТ-рух вважати антинаціональним. Але ці люди є і були його лідерами. Не видно розколів через незгоду з подібними діями та позиціями від рядових членів руху. Якщо Шаригіна, Лапіна, Олена Шевченко та багато інших помічені у відкритій антиукраїнській діяльності приходять на гей-паради і натовп їх звідти не виганяє, якщо співорганізатором цього заходу є Amnesty International, які навмисно дискредитують українське військо і багато років ходять попереду колони зі своїми банерами, але їх не виганяють, якщо учасники маршів піднімають антиукраїнські гасла «Смерть нації» і їх не виганяють і не змушують заховати ці плакати, якщо нормально є співпрацювати з Freedom House, фондом Роза Люксембург, значить всі учасники ЛГБТ-руху солідарні з такою антиукраїнською та антинаціональною діяльністю. Зараз ці люди розуміють свою малозначність для суспільства в період Великої війни. Розуміють, що не зможуть дати відповідь на питання українців, що вони робили для захисту України. Вони, розуміючи свою нікчемність перед історією, яка їх забуде, намагаються дискредитувати героїв, яких пам'ятатимуть майбутні покоління. Чорна заздрість змушує їх боротися проти захисників України з неправильними для них поглядами, бо самі вони героями не можуть стати. Знайте, коли все закінчиться, вони будуть займатися тим, чим і раніше. Їхня антиукраїнська позиція не зміниться. Вони будуть переписувати історію. Не маючи відношення до війни, будуть вигадувати, що українці воювали нібито за їхні права. Не маючи власних героїв, вони будуть вигадувати невидимі ЛГБТ-батальйони. Але знайте, що життя і смерті Георгія Тарасенка і інших націоналістів більші в своєму сенсі, ніж весь ЛГБТ-рух. І тому вони залишаться в історії. А Анну Шаригіну і їй подібних забудуть.